Так, мы начинаем тренировку. Тренування починається. Вчора було фермера, у мене колінка, блядь, то все. Прес качав. Прес качав. Представляєте? Ого. У мене даже. А покажи прес. Я не хочу, зараз я пізніше покажу. Рома, ну. Що? Отправка, звісно, мощна. Лех, я лямки забув. Молодець, поздравляю. Даш свої? У мене нема, откуда у мене лямки? Та ну, братишка, чого ти? Ти спайдермен. Шутка? Ні, я спайдермен. Дуже класно. В натурі. Рома Павлов, добрий день. Що ви сьогодні будете робити? Сьогодні у нас тяга. Трошки потягну, не знаю, кілограм 150 може. Може 160. Далі ж. Далі ж. Дай, Рома. А що ще? І мішок. Побігаємо з мішком. Отак. Високий. Я скажу, чого. Давай. Ну, це вся підготовка робиться для ВСМ. На минулому ВСМ я просрав жорстко шари, ну, об'єктивно. І просрав я за те, що я не вмію носити шар тут. Тобто мені треба підняти і шарашити його аж сюди. Відповідно, ми будемо зараз адаптувати свої мишці до саме цієї нагрузки. І будемо починати з мішків маленьких, потім тяжче. Адаптуйся зразу. Може, це не треба вставляти? Ні, треба. Це Ромина штанга була в прямому ефірі. А можна такий коментарій від вас? Пацани в залі, там не в залі, типу, ну, друзі, у вас є гейські шутки? Чи тільки у мене? У мене є шишки. Блін, по штаниках тренить, один кайф, реально. Я вам советую. Я думал, это бриджи у тебя. Не, це по штаники. Ага. Ляники теплі. Капец. Да. Давай, работай. Нашел лямки. Это с молниями. Буду сейчас як флеш тянуть. Флеш. Рома, де паузы? Или ты что-то тут? И тут тоже. Еще чётче паузу. Напишите в комментариях, у кого самая четкая пауза. Ну все, я победил. Так я еще не делал. А. Сейчас нагрузим 300, вот там ты постоишь. Классная шутка, Дим. А, неважно. Что ты скрипишь, как да. Дим? А, то у меня деда. Он так делал. А яка вага уже? Ого, я не помню. Я помню, 150. А як може бути 150? Може. Якщо там 3 по 20. А 25-ки? Ну, а там 15-ка, соответственно, 3 20-ки. З паузами? 140. Ну, як хочете, так і діло. Головне, спину рівно. Thank you.
Нормас. Молодец. Можно больше. Я не знаю, что им сказать, ну честно. Кайфую. Нормально. Что по ощущениям? Четко? Какая разница мои ощущения? Ты будешь другие будешь. Ну да. Скорее всего. Дима, ну снимай. Да. О, класс. Всем привет, я буду сейчас делать тягу. Все, на YouTube мы теперь только так снимаем. Просто ставим камеру. Так можно Диму увольнять, а купить у него камеру и все. Лех, проверь технику. Старлинки работают, камера работает. Звук пышет. Я бы на четверть стопы поставил бы ногу уже. Так? Да. И чуть-чуть лоб бы ниже. Лоб ниже. И полетели. Тяжело. Ну, объективно. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Это мой противник. Что ты, Вась? Яка вага? 200. Чуть не уехала. 220, да? Да, да. Постараюсь на 6 сделать. Уже пояс взял, это уже... Это уже читинг. Читинг. Это уже экипировочный дивизион. Два. Вот давай. Три. Четыре. Пять. Шесть. Хорошо. Красиво делает? Красиво. Как по книжке? Как по книжке? Угу. Я не знаю, комментируется. Это все. Три, четыре, пять, давай. Фу. Я надеюсь, мы закончили. Та нет, типа у мене це тільки перший робочий підход. Бля. Ну, давайте хотя бы на 30 у меня постараюсь сложиться. Сейчас программку скачаю, чтобы скачать, понял? Можно громче чуть-чуть?
сука. Ты по... Ну... Позвонили. Настрой – это ваше все, да. Так, что там, останній підхід? Да, ну, на сьогодні, да. А яка вага? 250 кілограмів. Посчитай, пожалуйста. Хорошо. Давай, соберись. Пойдет хорошо. Давай. Не, ну прикольный формат, мышцы попампил. Ну такого от тебе не ожидал. Я сам. Я просто не тянув, отбив уже миллиарды років. А тут, бачите, які приколи може. А правильно кажуть, щоб мышцы росли, їх надо, як там, ну типа... Пампить? Ні, типа удивляти. А ну бахни сальтуху. Интересно. Да, тяжко. А на мішки хватає, Фил? Ми вже мішки. Я знаю, що... Я не знаю. Дай подихати, пойдемо. Все, дыши. Ми підійшли до самого кінця сьогоднішнього тренування. Ми зробили сьогодні тільки тягу. Останній підхід був такий на памп трохи. Рома в нас, ну, класний контент-мейкер. Йому, будь ласка, підпишіться, тут у нього буде вивісочка на його інсту. З вами був я, всіх обняв, всіх підняв.